Всім доброго вечора. Стрімчик по Rainbow Six. Давненько не стрімив її, тому приємного перегляду. Да, я обновив свій імідж. Непривично, капець. Ну, хочеться так. Тому приємного перегляду. Ку-ку, я повернувся. Ку-ку, мой хороший, мой сладкий пупс. Я вже з тим, що треба. Думаю, ти зрозумів. Так. Ти вже запустив чи що? Так. Скільки вам залишилось ще раундів? Да десь один примерно, ай пофіг. А, Залетаю. не так то й довго. Да, почти уже последний раунд. Я зрозумів. Тоді очікую вас. Гранату закину туди. Закидывай. Блять. Ейс просто не знаю, сверхразум. А чи він не піднявся з капкана? Я не знаю, я йому закинув це. Я Адреналін. теж тяжу, типа, що не піднявся. А, типа адреналін піднімає лежачого Да. этого? По ідеї. Да, да. А, та ти що, буду знати. А деактиватор де? А, да? А, уже Ейс Давай, поставив, він був у закину. Ейса. Ейса захилю. Там, короче, це є. Там мін, а там капкан фрост. Неси, блядь, бо щас гандон якийсь тобі попадеться. Блядь, ну я не знаю, ну сліпі, блядь, пиздец. Сука. А нам оцей тест у микробіології теж проходить, или нет? Я вообще хз. Да як? А, Блядь, чел занял мое первое место. Так, а ви виграли чи проїбали? виграли. О, ніхуя собі. А, вона скинула кися цую і кися файл. О, Наша преподша. не відкривайте, скажіть там вирус. Людмила Лівощенко. Скажи там вірус, уж дуже я не довіряю цій фамілії. Так, де ти там? А Так, коли мені вже лідерство поставить? Тільки через 4 дня, вибач. Да, моя теж тільки через 4. Мені 3 штуки оценки поставили. Більше всіх. Пакет! Да! Мені дали 8 уровень бойового пропуска. Пакета. Хуй мені походу не пакет. Пакета! Я пакета получил. Блядь, ти лівнув. Я не лівнув. А, Ні, мені не дали пакета. грустно. Так, нам треба тепер заходити до Кості. Так, а на що, якщо я його можу попробувати зараз пригласити? Ну, Ні. воно. Ти, Пригласив, інвайт кинув. а ти забув, що в прошлый раз майже вийшло так, що не зміг приєднатись? І опять та сама херня. Я ти її скинув уже. Ага, секунду. Приєднуйся. Я тебе покину ігру. Ubisoft. Как я команду покину? Чпоньк, да, контайн. І Connect. Все, так, подожди, я пакет маю відкрити. Да, Я маю відкрити руського Ваньку. Я хочу відкрити руського Ваньку. Ваня, виходи із домика. Ах, да. Пожалуйста, Із, ошибка пакета Альфа. із часу останнього, коли я стрімив Rainbow, це я тоді так хірово грав, а зараз плюс-мінус. Курва зеленка. На цього... О, я сейчас тоже відкрию пакет, браво. Очечі. Беру. Я так понимаю, що цей тест нам вже треба проходити. Що вона скинула файл. Ви поки там Так, мені дали скинчики на бандита. Открываем пакетик Браво. Последний в цьому сезоні. Як будеш готова, скажеш. 20-й. Я готовий. І Я так, за варіант легендарний. Аню. Що? Я за Аню кажу. Що за мене? Ну, що як будеш готова, блядь. скажеш. Як я готова. Да, ну з'їбать. Зеленка випала. Ще й повторка. Кстати, а що було за повтор? Ань, Що за повторка була, Бодя пита. ні, Якась сінька, якісь цвіточки. Що дають за повтор? А, я теж хотів це спитати. А кредити ці є. Жовті. Оці молнії. Брух. Кіл. Усилення чи що? Тань. Ні, просто оці очки, яких називати боже. Оці є. А що оранжевеньке зверху пишеться, А, ну дається? обычні кредити, я понял. Обичні кредити, да. О, Охуєнна карта. Ой, мама! Не хочу, не хочу.
Не хочу, тут мене по жопі б'ють. Я не знаю цю карту. Мене по жопі зараз бить будуть. Ой, не вірю цю карту. Ти просто цю карту А. не знаєш, а я вообще карти не знаю. Ну, типа я не запам'ятав. Я процентів 80 всіх карт не знаю. Я знаю. А що я знаю? Угу, Я нічого не знаю. Ні, охуєнно. консульство. Ні, консульство вже не знаю. Банк. Чи що то? Аня, що то? Банк, да, банк ти знаєш. Банк я знаю. 100% знаєш. І то не повністю. Ай. Тем более нахуй. Смотри, блин. Разрабатываем ротик, разрабатываем ротик. Так, ага, поняв я тебе, ага, я тебе прийняв. Так, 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 так. Хотя не, подожди, це куда? Нихуя не понимаю. Хрен я знаю, не, лучше усилить. Ох, ты ж, Зазвичай тут ни хрена собі. возле окна лазять. Тут, а, понял. Так, подождите. Ага, вот тут лучше заминировать. Ставлю окошко. Пень, пень. Ставляй окошко. Ага, мам, бля. Все уже ездят эти дроны. Машинки. Мгм. О, тут пакетик. Прям вкусняшка. Вкусно. Вкусно. Так, треба закритися. Треба, кстати, було сішку десь поставити. Кого? Сішку. Не знаю, де. Ні, надо було. Там, де я пробігав, надо було одну сішку А. поставити. Приколу раді. Ну да, ну в мене вже немає. Бачу дрона, бачу дрона, бачу дрона. Зараз прилетить. Зараз отсюда прилетить. Мінус дрон. Молодець. Вони йдуть отсюда. Вони, походу, зовні вже ходять. Чел мені пише, парень есть уняшки, блять, рыгать мне хочется твоих сообщений, если честно, блять. Це оцей британець воєнний. Нет, це вообще ебанутый. Він мені, блядь, напише, я вже йому нахуй не отвечаю на сообщення. Він мене відмічає, напише мені, типа, давай поговоримо на пошті теми. Блядь, я коли соглашалася, типа, думала, що, ну, типа, це будуть гейські шуточки, щось типа такого. Нет, блядь, монтання йобана. Сука. Ну ніхуя подобного, він мені таку хуйню пише, Де? якщо чесно, Де блядь. Монтанья? Отут в дверях була. Отут на метке. Блять, не то. Аллаху Акбар. Бам! Якось заряд Селма. Якийсь заряд Селма уничтожив. Що таке Селма? Це, наверное, Ейса. Ти удар. Бляха, Ейс пропіл робить. Акуратно. Док, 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 Док. мін. док, блядь. А хули ти собі укріпляєш? Мені, блядь, дай, док. Ой, як ти класно стонеш, блядь. Ух, Тепер я, мама. блядь, чесно, францужи так охуєтельно стонуть. Да хватит Це мене вони, флеш. блядь, в природі, походу. Надо французьку порнуху подивитися. Блядь, док так гарно здох. Блін, не спав заскрінить. Кстати, а... О, аллилуйя. Чудово. Кстати, це... Кость, а як тебе це... кличуть? Типа, мой псевдонім то Валазар. А, тобто, Вазелін. ти про що маєш на увазі? Ну дивись, не всі ж стрімери називають своє настояще ім'я, то я типу питаю, може і в тебе є який псевдонім? Лимон. Лімон? Окей. Просто я Валазар. Аня називає мене Вазелін із-за того, що я колись був доцентом в Вазеніному. Ну, мене Я ще всегда називають твій читала Пепел, але я це Вазеліном. не використовую. Якщо цікаво. Поняв. Блять! Що таке? Я не така. Переходник упав. Красиво. Я не така, каже.
Я красиво. Я не А що- така, а- я красиво. А що, блядь, О, здрасте, блядь. некрасиво тільки? Не, може і красиво, но я-то... Чи головою в'їбалася? Бляха, я не знаю, куди мені бігти. А що мені робити? Куда? Я тут, я вообще не знаю цю точку, я не вижу цю точку. Дрони не вже знаю. на під'їзді. Кстати, знаєш, яку карту нам добавили в рейтинг? Нашу з Яку? тобою нелюбиму оцю огромне це є здання. На Фе називається, да? Ти про це? Не-не-не. Не. Блин, небоскреб вроде. Ай! Спасибо! Мудак. А хто Нахрена це тут йобнув? пропіл робить? А вообще тут всегда делают пропил. А, да? Да, А, ой. тут всегда пробывают двери. Ты же чтобы тебя быстренько бегать туда. Мене обнаружили при сканіруванні. Опа. Алло, мама, я пельмені не буду. Не вари. Все, отлично. Чую, щось ламають десь. Ой, ай, ой-ой-ой. Я укреплять. Ба, що так жорстко? Де що происходит? Де щось зривається, що таке непонятно. О, дома такі самі стульці. Ніхрена собі, а чо, так в реалі можна? А якщо його судять? Я танцюю пофіг. стриптиз для глаза. На столе. Молодець. А, це ти со своєю. О, Лімон, там дрон. Де Аккуратно. іменно? Мене Воно вже я метку обнаружив. кидаю. Він Прям сіпався. Уже поїхав до тебе. Блять, прям подо мною. Сука! Та пиздець! Мінус. А, це сльоза мене йобнув. Алло, мама, ну кажу, я пельмені не буду, отстань. Там, де я був, фюз зверху. Мене десь продронили. У мене жопу пробили. Ну я хіба, ну... і- Он метка стоїть. Флешка? Мгм. Ой-ой-ой, прям по жопі. Мінус. Ще хтось, по-моєму, оса. Повзе, он повзе. Хорош. Да бачу. Я вже троїх убив. О, в мене Блядь, детонатор. поки стріляла по цих йобаних мінах, на мене ейс виліз. У мене дифуз. Ну, Любимий. кілоу. Ой-ой-ой-ой, мама. Мама. Нормально. 15 seconds left. Ага. Time expires in 10 seconds. Ейс. Ах, Four last без смазки. Ізі. Хорош, молодець. Просто 4 виніс. Чудово. Молодець. І ще б трошки був би ейс. Ні, ще б трошки я б не пережив фізично. Бляха, а тут вообще жирна якась комната длинна. Бляха, думаю, в Seven Day Мені туди і похуй на мої погулять. капкани, поэтому давайте я возьму цього. Бля, возьму Френдлера нахуй. Бери. Ой, я що, феміністка, щоб осуждати. Protect the bombs. Ой, прекрасно, я не знаю цю точку от слова зовсім. Так, що тут Я у нас? тоже. Па-па-па-па-пам. Мгм. Так, пропілчик тут їбаний. Стой, блядь, не закривай нахуй, Давай, давай. дай мені пройти. Тут вже обнаружили. Да, сорян.
Не дякуйте. Я тут пропільчики їбану. Давай. Хорош. Чесно кажучи, Та я йди вообще в душу сюди. не думав, що тут делать. Главное. Наконец-то, блядь. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Огонь по своїм включен. Можем захреначить друг друга, щоб облегчить роботу противнику. Надо, щоб тебе боялися тільки противники, но і свої. Да-да-да. Бий своїх, щоб чужі боялись. Да. О, мене обнаружили Бля. при сканіруванні. Де? Короче, у мене така хуйня була, я йшла на лестнице, я дала скан Леона, і я бачила, що там є враг. Ну, я понимала, що там є враг, но він, скорее всего, съебався. Ай, Я Аня, акуратно. вибігаю на лестницю, блядь. Бля. А откуда вона? Із окна. А я могу активировать свою хуйню? Бля, я не могу активировать свою хуйню, пока лежу. И, короче, я вибігаю і вбиваю свого. Угу. І після цього цей чел, типу, почав на мене орать. В следующей катке убивають його опять. Там є. Вже, короче, він так в кожній катці дов. Та Ах ёбаний ти, в рот, блядь. сука! All friendlies were eliminated. Ну, як на мене, це за того, що ми не знаємо карту. Да, я теж так думаю. Блядь, чисто всіх в одної дірки убив. Я в атаке вообще нулевый чел. Тут особенно. Короче, беру финку. в Понюхай случае таблетки, чего. може вони ще норм. Беру финку в случае, если там, не знаю, там... А, все, поняла. Значить, викидаємо завтра. Дрончики! Пинг, пинг. Да, да хрен его знает, да. Только мені не насипайте, я лучше отдельно візьму. Я не люблю, коли воно у картошці плаває. Буль-буль. Кавейра есть. Де це? Другий етаж? Да. Блять, сука, ебуча карта. Хер поймеш, куди заїжджать. Подиматися, блядь. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Похрений. Your mission is to locate and Ладно, хай defuse the хоч bomb. там стоїть. Блять, ворона. Чи спанки лиш, чи що. Ні, це я збивала. Камера. Угу. Вау. Камерка. Тик. Бляха, як зараз напорюся на щось, на цілу толпу. Да мене пустять по кругу. Не тебе одного, мабуть. Ага, понял. Опа! Ха! А! Мира есть. Угу. Second floor! Ай, бляха, муха. Boost incoming! Там якщо що, а це хто там шакала грає? А Єле як? піксель побачив, піздець. Я та піксель побачив, ну бляха. Я вообще єле побачив його. Пиздец нахуй, я їбу її в пізду. Operator standing. Походу, ще Кості камера видадуть палить. бан за на цей стрім. Bomb has been located. Ні, ну тут нічого поки що такого сказано не було. Ключове слово покаша. Да. Ну ви держіть себе в руках. О, не зря там остався такий дрончик. Он палить. Камеру бачу моргає. Сейчас прийдуть. Хорош.
Это уебанка, Карл, нахуй на меня пошла. А сейчас сниму его. А не, Ой, ебать, бабка, молодец. хорош. Mission successful. Охренеть. Неужто це ще одна победа? А. Ну, можливо. М. Из лимончика. Ага. Фінка, як завжди, бляха-муха. О, фюза освободили. О, плюс один. Нам легше. Ага. Баба Біс. 43. Баба Біс. Баба Біс. Звучить як будто, я не знаю, ім'я якогось демона, блядь. We need to locate a bomb. Да. Тепер виходить атака титанов. Скоро. Скоро. Мгм. О, чую, другий етаж. Да, це другий етаж. Бляха. Піу, пах. Ага, дуже так. А хто тут у нас? Бачу, 10 Фрост. seconds to go. Be Бля, я не знаю, advised, де you have точка. located a bomb. А дальше. 5 seconds to insertion. You've located a bomb. Make your way to its location. Ждіть секунду. Ну, хоть точки запалили. Боже, це надо було знімати. Коротше, Фрост дивиться прям на мой дрон, але курва не палить його, я не знаю. У мене серце в п'ятки ушло. У мене серце в п'ятки ушло, я думав, це все вже ГГ. Я біля Б. О, пізда ця Да. Я вийшла. до тебе. Ой, ті бозицький такий миленький дрончик. Бля, це ж мій. Блять, моя чуть... Я злякався дрона. Свої, не боїсь. Тихо, я там сейчас этот накидываю. Силок снял. Там слева и справа, мабуть, є хтось, тільки що бачив рух. Це якщо від дверей дивиться самих. Типанув когось. Фу, бля. Пошліть, бля, хуй нам Вон, нравится. вон, по прямой справа. А, ну ладно, хорош. Ніхуя, дві победи подряд. Повезло. Ні, оце вона, конечно, не хороша людина. Я? Ні, Янг, оця от, про флешки А. кидає. Я вообще таке осуждаю, да, опять. Хтось на шипа покушать. Капець, Богдан, тебе ніхто не оцінив. Рух. А хоча, кстати, довольно странно, у мене 4 В кіла. смысле ніхто не оцінив? А, Зато моя поки мене. що этот время, это тютю, а тебе, на тебе таймінг отошов уже. Команду. Так, в смысле, отмена. Ви готові? Да, капітан! І ще один уровень бойового пропуска, я його закончила. Молодець. О, у мене ця сішка є. Так, куди йти, куди йти, куди йти? Де пакетики? Пакетик знизу я бачу. А, пакетик, Хто там? пакет. Ща, подожди. Плюс. Я купила башку на цього, на легендарну, на деда, бандита. Молодець. Ага. Я больше чем подаюсь, больше чем алкоголь и вишневый джем. Блядь. Я просто не почему же показать. Но это все ради искусства. О,
побережье. Ну, хоть больше-меньше карта якусь знаю. Вона сильна, походу ні. О, цю карту ти точно знаєш. Да, я цю карту знаю. Зараз окна понатикую, куди бачу, блядь. І все, всім пиздец. Я тоже. Уже ходила. Після трафуна. Другий етаж кальянна. Нам надо на кальянчик сходить. Блядь, хочу кальяна. Хочу научиться делать кальян. Денис так вкусно делал кальян. Хочу кальян. Я вообще кальян ни разу не курю. Давай купим. Ладно. Да чё, он там прям десь одна із комнат мініровані, якраз таки кальян. Сядем зараз покурим. Ой, Пробуйте блядь, стінку з чортової сука! матері. Пробивай тепер, блядь. У мене не було свою другу гранату тратить. Пробивай. СБ. Аллаху Акбар. Бам! Дрончик уже стоїть. Костю точно забанять. Так. Так. Що, оце мене тепер напрягає, ну да пофіг. Так, тепер. Я недавно почула гімн Твіча. Ну, типа, серйозно, ну от реально підходить. Іди сюди. Так. Богдан, выбирай кальянчик. Тут есть зеленый, синий, Ой, я синій буду. розовий, синій ще один. Розовий, ще два синіх, два фіолетових, а який більш такий голубенький, який береш. Є ще Голубенький, куча голубенький. алкашки, я так понимаю, це тут ягермейстери всякі. О, це нам. Є чай і конфетки, що береш. Є ще пиво. О, пиво! В чому сила? Сила в Пиве, пиве. А брат. ще якісь, блядь, конфетки, які, це що, Red Bull? Хуйня, короче, Катя. Я не знаю, чувак. Що? Що? Ой, бля, що предлагала. Ладно. А, ще вино есть. Оу, найс. Що Опа, це? окно Аня аккуратно в прострелюють. окні. Це окно. Ставлю Тебе, метку тебе. на окно, ось що. От сука, Бляха. як Мама, я вовремя, не блядь. буду. Мама, я не буду пельмені, отстань. Ну, бо я не піду додому. Я зайнятий, у мене робота є. Ага, мені окно розбили. Походу. Ой, бля. Браво, Ні. браво есть, если что. Так Да, что, если блядь, вдруг попадешь минус. по красному, то сносите его. Мінус браво. Ай, блядь. Там двоє, один висить, другий на платформі стоїть. Тобто на... Мінус на- хтось. А, мінус ця. Я уже походила. Бля. Я знес капкан, Аня. Хорош. Там браво, Да- браво, аккуратно. Я щось не пойму. Ага. Фюз. Пульс. Мінус. Там браво и фьюз. Рядом стояли. Ох. Ой, блядь. А ще на баскетболі так больно було. Коли з руками работать. І я собі 2 пальця тепер болить у мене. І ногтик. А ти що, була на змаганнях? Бляха, може бандита взяти? Нет, Походу. я на фізкультурі не ходила. Або мета. Якщо мені треба піти розпечатати реферат. Може мета Ну, взяти? сказав мені його прикола ради? докласти, а я в душе не їбу, що там написано. Я мета візьму, люди. Бери. Треба було і смоука брати. Моя якраз на нього башка, та є сосательна. М. А, це то, що вибило. Ага. Так, це. Пробийте хтось цю дирку. Щас я проб'ю. Давай. Твоя робота.
Молодец. Хорошая девочка. Хе-хе. Последний раз, коли мене Саймон назвав хороша дівчинка, ми з ним Опа. трахалися на цьому. На Диване. вертольотній площадці. Не спрашивай як. Да, не собираюсь. Я не розкажу. 5 seconds in count. Bomb located by Да, это Тайler сюда. Это Тойна уйдет со мной в могилу. Secure the wall. А, ну да, ще й стінку забронірували, за яку я мав ховатися, по ідеї. Угу, пидорасы. Я не пойму зачем, только не забронировал. Сейчас малой опять из окна залезет. Чуя, моя жопа. Якісь дрончики літають. Це, скоріше все, що може бути браво, акуратній. Капкани не цогокать. Если капкан светится красным, то видеть капкан. А если этот Да. мутил как раз Да, право. светится? Ой, блядь. Я твою случайно хуйню снесла. Я не Опа, знала, что опа. право есть. С двух сторон Не спизначаем. простреливать. Вот тут есть, и там, где... Там, короче. Акуратно. Тут ідуть. Мінус одна. Поневылку. Я Эту, всім. Я мутилку їм сломали. вилкою. Що? Мутилку Метилку сломали. я сломала, Минус два. потому что и Браво забрала. Это я понял. Бля, коротше, я назад. Ах ты ж, блядь! spotted. Сука. На клеймеру нарвався. Спасибо, спасибо. Тоня, а можна було мені вилочку? Ти мені ложку попала. Акуратно. Окно. На Б. Висить. Єбать, що Чекаю, происходить? чекаю, Ай, чекаю. у мене Блядь. прицелу немає. Сука, Тетчер. Блядь, верніть мені йобаний прицел, блядь. Я чекаю, не боїться. Там на Б, короче, до хрена Там народу. мют скоро, мутілка мою хтось стирив, ілі цей. Браво, браво. Я її вбрала. Вона тоді нас буде мютий. Блядь. Там за стен, там сидить за диваном, походу. Блять. А, так їх двоє було. Там акуратно, О! там де я здох, там двоє. Браво, і ще. Алло. Сырочек, все остався? О, дай будашечка. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Есть половина. Сколько не в лицо. Есть половинка, есть большой. Тебе тут большой? Только не в лицо, конечно. М, А что, тебе дать? Спасибо. Я дока беру. Что тут пахнет? Ой, Это набрали самых первых оперативников. Там бляха браво, так що це єдине, що я можу взяти, щоб вона мене не стирила. Так що буду вас тут бігати, лічити. Secure Не the буду Да, казати, вона піде хто. пропустить капкани. Так. У Боха така жопа красива на в трейлері. Op 4 has found a bomb. О, уже капкан. Ой, Тепер эти понятно, дроны. почему Леон просто на дока пялиться. Да блять, сука, я такий снайпер по тем дронам. Подождіть. Так, хорошо, примерно. Оп. О, бачу, отлично. Я наконец-то зробив бляха муку пробіл. Та пиздець, я їбав дрони хуяри. Так пройобую все время, в яке можна усилити. 10 seconds to insertion. Хтось подає мені трагуна? Спасибо. Op 4 has located Ну, a да, bomb. сейчас, Get чекай. ready to engage. Зараз, мабуть, в окно нашмаляю. Там стрільба якась бляха муха.
Ох ти, ніхрена собі. Пацани, криша, у нас кришу знесло. Так може не Браво! будемо під Не нею кажись. стоять. Два. Не знаю хто, але я не хочу тут бути. Це флешечок А де? накидають, ми А, охуєнно. в мене мінус. Ні. Течер, акуратно. Течер. Блять, граната нахуй, пиздец. Блять, там хуйня. Блять, хуйня там Зофія бігає. Тікай, блять, капкан нахуй, я тобі жопу подорве. Пиздец, що происходит? Не знаю. 8 хп осталось, пиздець. Reloading. 5. Там Мгм. піздець якийсь, я не знаю. Нас їбуть по всім фронтам. Ага. Включали. Diffuser in place. О, ще й дифуз поставили, охренеть. Protect the bomb. Ебать, пиздец. Diffuser. One friendly operator remaining. Та він. А, він встане. Ще й ждуть, коли Ага. він встане. Сука. Mission failed. All friendlies have been neutralized. А як определить, що чувак може встати, чи це тільки цей може встати? Якщо все дохле і він до сих пор лежить, то він не це. Він може встати сам. Да. Тобто, якщо він остався один, грубо говоря. Да, якщо він остався один і він лежить, то він може встати сам. Це тільки він Ну, може или зробити, если- чи це или так или если кожен? ты... Блядь, я кажу. Или если же в команде есть рук, и ты знаешь, что він есть, тоді, скорее всего, він тоже може подняться. Да. Тобто, тільки цей і рук може піднятися. Ні, Касл це той, що бронірує окна, він не може сам по собі встати. Якщо ти одів плиту, то ти можеш встати. Це плита тобі бронеплита дозволяє вставати. То я тобі дала таку возможность. Ага, я тебе понял. Ну це не. Так, опять кухня. есть касл. А, ебать, це яка точка нахуй, пиздец. Це нельзя точка. Drone has located a bomb. Та він Так, є аж смок. далеко за этот. Чуть не сняли мене. 10 seconds. А я сумню. Мют! Ай, упав. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ну, як я понял, можна з першого етажа вторий контролить. Або наоборот. Спіздець. Чаще всього наоборот. О, сейчас запрыгаю и закину им туда. Подарочки. Тут уже. Ладно, пускай так буде. Кидаємо туди. Ух, порозкидано по карті. Далеченько, а ну. Бачу отам. Жовту метку поставив. А... Тот, хто у нас з чемоданчиком, слева від нього. Покоцана ця я. Хуйня. Блять! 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 Аккуратно, живіть. Нам газову камеру устроив смол. The diffuser is no longer in your possession. Блять, гандон. Тихо. Я там не кипишую. Да, кажется, ремонт. Понятно. Кажется, сейчас я понимаю, что это так полная херня. Мне не нравится. Вау, сейчас я... От падла. Operator standing. Ой, бля. Майдан. Сука! All friendlies have been eliminated. Я тоже. Ну как ты очень вкусно.
суху. Да. Ну це не могло бути хорошо, 3 побіди подряд. Да це не могло бути так хорошо. Ага. О, противники нас поблагодарили. Угу. Пиздец, Богдан, тебе опять никто не благодарить. Хотя ты отыграл лучше всех. Всем похуй на результати. Тут вы мене, блядь, поблагодарили, хотя ну я хуйню отыграла. Так. А куда ты пошел, Костя? А що таке? Ще? А, не, норм, все. Бляха, Мені я показалось, хочу що в ти 7 іменно- Day туди погулять. Что, ты хочешь поиграть? 7 Day туди пойти. Ну, иди гуляй. Да, мабуть, пойду. Я остаюсь з вами на Ну, у связі, мене 200 оценок. Просто я з радуги виходжу, я з вами на связі, так що це. Хорошо. Бляха, зомбі-ігри це законний метод биті жінчин. Де ігри про зомбі-апокаліпсис це ігри, де законно бить жінчин. На. Я только сейчас разобрал, что ты сказал. Валькирию только что получил за задание. Где ёбаный скин? Який мені дали безплатно. Ой, точніше платно. А, ось він. Я її нашла. Підари. Кто? О, закидувала, куди попала. Осуждаю. Хрен найдеш. Що в мене ще є інтересного? О, нічого собі. А коли його я все зараз получить? дивлюся, так що я маю здохнути, по ідеї, до того ж зараз ніч, блять, мене окружили зомбі, так що мене зараз будуть пускати по кругу. А це який день? Це перший. Покажеш мені, скинеш мені, як тебе по кругу поставить. Так, подожди, це Ой. перший день. Да. А на якому сложності гуляєш? Я хочу бути Е, оператором. Путешественник по умолчанию пишеться. Тобто легкий, як я понял. Походу. А я вже заражений, окружен зомбі, і десь біля мене змія повзає. Пиздець, куди ти там заліз уже? Ну, я знаю, якийсь амбар. Я обычно лутаю быстро хаты и пытаюсь найти место, где ровно поверхность. И желательно возле воды. А там уже каждое дерево йде под срубку и отстраиваюсь деревянные хотя бы дома. Я скоріше, що якщо здохну, то я так і буду робити. Ну, у мене норм пінг, у мене Ти- стабільно. Если ты уже зараженный, то все, бежи Я уже ж до понимаю, первого буває зомбака, норм здихай. Смысла уже дальше теребонькаться нема. Так в мене спальники два откинуті десь. Ушла нахуй. А Уйди, зла? блядь. Один біля торговця, другий десь в полі, блядь. Barricaded. Уйди ты отсюда. Да, то есть ты уже прошел обычные эти. Да, я обучалку пройшов, так що це. Да и вроде бы медом можно отличиться. Медом? Може там не Типа, мед, я, може там я, мед. я не пробував, кстати, медом. Він вроде би бодрость добавляє і виносливость. Ну, Ты написано, правильно что прочитал, типа, может если там ты... наркотики. Ну, вроде бы там написано, что типа, если ты зараженный, то можешь попробовать там медом, блядь, медом, Уйди! антибиотиками и якимось там. Уйди! Я не Йобни уйду, його Уйди! ножом! не уйду. Йобни його ножом. Съебись нахуй с дверей! Нет. На. Бандуба, Аня, блядь, Аня, ты! Аня, справа двері зробив. Что? А О, дверь... спасибо. Шайтан, я дверь запилил. Дивись, цей тварь, дивись, стоїть посеред дверей, ніхто не пропускає. Долбойоб просто. Так, добрий ранок, любий світе. Широкий или що? Таке? Очко у нього широке, от що. Прийміть У мене якась херня антибіотик, відкладена щоб на він телефоні. позбавиться от... О! Зомбі від мене отагрились, найс. У Яким мене, чином? кстати, ще пістолет є, да я ж перезайшов в ігру. А, Читай. короче, здох. Ні,
может, кстати. Сейчас уебалась. Короче, Богдан, розказую прикол. Ти Давай. ж колись грав в колду мобільну? Не Ну, грав. Ти поймеш. Ще й Короче, у нас донатив. там... Ой, бать, то вообще, тоді ти не розумієш лучше всіх. Появився нова рулетка, там де можна вибити 4 легендарки. Но гарант на 75-му прокруті 100%. ну, Це єдина рулетка, ну, ладно, кроме Гоуста, на яку я закинула очень много, типа, CP, типа, я з цієї стипендії закинула 150 гривень уже, як мінімум, на колду мобільну. І, короче, молодець. мені до сих пор нічого не випало. Ох, Адекватно. матір божя. Типа, у мене ще буде, вроді, Жмим! вроді Я ще срака. буде 8 прокрутів безплатних. Op 4. Я надіюсь, що мені випаде хоч одна легендарка. Це що, кабан? Це олень? Ой, Блять. гніздо. Чувак, сука, перед пушкою не ходи, бо в'їбу. Ой, а це що за хрень? Це я. Мама. Я не думав, що ти на четвереньках бігаєш. А, кабанчик чи що? Ні, хрень якась. На Не, четвереньках. не поняв, що за зомбака там добавили. А мене зараз уб'ють, все, Я не вроді би страшно. тільки двуногих там бачив. Все. О, мене ще й так смачно кушають. Лиза, я не помню. Бляха, вони так сочно мене їдять, я теж захотів. Я уверена, что нам Появився на кроваті. А на якому я А де я появлюсь? А, я появився біля цього. И мне просто на телефон, я буду у себя записывать. Я готова даже там открыть. Я тоже готова даже. Оргаш, открий, пожалуйста, ну і боже, ночь, я понимаю, ночь, холодно, но Хер открий, ти пожалуйста. вгадав, поки до 6 утра не перебудеш, ти не зайдеш до нього. Secure the bombs. А я у нього ночь переждать можу? Коли ти до нього зайдеш до цього времени, Можеш то мене да. переждати. М. Так, давай-ка я собі зроблю хоч якусь одежку, щоб не виглядати полубомжом. Стравки накрафтиш. Так, футболочка. Уйди з дверей! Уйди з Цей дверей! під Аня, не Ой, ти кричи, звірей. пожалуйста. чуть не сошов з ума. Коротше, цей чувачок порте ігру. Я тобі скажу так. Він мені в прошлий раз прям Я под ж не- дуло ліз. Я на нього це- пожалуюся. Да, Сделай, пожалуйста. сделай, сделай. Now for Op 4 attempting to defuse your Уйди з дверей! А як на цього чувачка? Я єле здержуюсь просто по-другому казати. Нажимаєш таб, колесико мишки, вибираєш чувака цього і там буде пожалуватися. Колесиком мишки. Угу. О. Так, а як його цього чувака? Значок який? Він грає за це дерево. Дерево. Пожалуватися. Ай. Реферс, A bomb has been located by Op 4. Я пожалуюсь на гриферство. Ага. Бля, він взагалі нахуй полов пока стоїть. Він тільки ходить мішає. О, що він. Покоцаний Монтані, йому ноги прострелила. Симулятор Майнкрафта, добуваємо дерево руками. А варки ж вроді би теж там руками добувати. В арке там хоча б камінь тобі йдуть. Кстати, камінь. О, я можу камінь взяти. Тільки камнем ти тут не можеш бути, як в этому А, варці. я камнем можу кидатися. Хіба? Полезно, Ніхера однако. себе, такого я ще не застав. Я там вроді би 7-й білд застав, і все. Це вже Альфа 21 білд Камнями ти 16. можеш де угодно кидатися. Да і гівном теж, в принципі. Так, быстренько робимо кам'яний топорчик собі. Last operator standing. Дід, блядь, откуда ви? Зверху. Ні, це не зверху, це вже Там знизу. метку чувак ставив. Це фьюз був знизу. Уже на точці. На якой? Откуда вони на появляються? А. Вони появляються у мене прямо перед мордою вопрос. А как меня останавливать? А у тебя просто она не останавливает.
Наверное, не Кстати, а чого я не можу зробити кам'яне коп'ю? Ага, мені треба 2 камня, Да. травка. В принципі, я можу, мені зараз камінь головне знайти. Богдан, скоро Так, виходить нова колда. Friendlies were eliminated. Mission failed. Скоро, я не знаю. Я буду кидать тебе скриншот и жаловаться, если вдруг мой мужик умре. Поняв тебе. А чё? А, мне надо 5 камней. А дай мне Буду еще вместе плакать. А, блядь, змея. Иди нахрен, змея. Тут змея опасней, блядь, зомбей. Она тебя Согласен, преследует. согласен. Если от зомбі втікти може, то змія як агриться, то вона буде бігти за тобою через всю локу. А ти вроді би там можеш дубіну скрафтить. Єбаш. її. Можу, але я хочу коп'ю. Для коп'я що там надо напомнить? Коп'ю Травка, треба 5 камінь. палок, 3 волокна і 3 Да, дерева. сфоткал. О, згоревший лес. Сама опасна локація. Ага, там де волки бігають. Волки? Які А волки? знаешь, очень А, красный Я знаю цвет? про Protect зомбей. the bombs. А ти що, ще не сталкувався з ними чи що? Нет. Ну, столкнешся. О, в мене коп'ю А є. ведмедики з ведмедиками сталкувався? Брат, я раніше вообще не гуляв. Коли А, я попробував ой. цю ігру скачати колись раніше, то у мене такі аномалії тут були, що я не знаю. Короче, железо не тянуло, да? Вообще, Be advised, Op 4 has found тут the такі аномалії були. Changing mag. Понимаю, тобі бошку. потому що зушку хаває тільки так. 10 seconds remaining. Making toxic. Горівший лес, тут хоча б видно де камні і це. Катя, ты проверил ту ссылку, по якій хотів скачать колду? Да, проверил, хуйня полна. Op 4 is А located. я казала, що хуйня. Молодец. А я, Мені надо провірив. вірити. А я провірив. Поки я, сука, не Я провірю, лучше- я ніхуя я не буду лучше- вірити. Я лучше просто знаю. І що ти лучше знаєш? Я поки не провірю, не повірю. Блять, ну тут знаєш, тут уже самый факт, той, який треба було не понять, що це хуйня, даже не проверять. Оригінал важить 35 гігабайтів, а ця залупа 113. Уже понятно, що хуйня. Уже дальше можна не йти. Не обязан. І Може там плюс, всякі И эти... плюс, таблетки. если ты захочешь посмотреть еще что-нибудь, что там вдруг сломают, то буду ждать год 10, как минимум. Знаешь почему? Потому что Call of Duty Activision усилили эту херню, чтобы взламывать. Античіт. Да. Хлопок, я Теперь зараз даже, граю тобі если зроблю. вони риются, если чуваки риются в файлах, становится еще, типа, очень тяжело. Тебе нельзя? Возьмите мое зеркало, только протрите, чтобы оно в пылюте. И в Что за капля хрень? Тут отлить. рядом Да, лень. чувачок. Забежал, я так поняла, это Эйс. Ай-яй-яй-яй, О, Фрост. легендарный Или кто топ. там, У нас легендарный топ, прикинь. сука. Прикольно вам. Я Красавчик. можу велосипед зробити, ні хрена собі. А, це Маверік. Op 4 last stop standing. Ебать, вы, конечно, придумали. О, нихуя. Victorious. Hostile. А Я яким- думала, я одна осталась. А яким чином? Це чисто док добив, чи Ай. що? Я осталась допом. М. Ришка! А, це текстура вже. А, ти глянь, у руки них на волосаті, всіх, кстати. на всіх чуваках стоїть, Вони, що наверное, в тімі грають. друг друга пиздять. Если одному дали інверсію, то если ви граєте в тімі, то всім дадуть інверсію. Ага, охренеть. Будете знати тепер. Нарисуйте мені кавейру. Це, короче, це типа скелет. Кавейру, да, мою. Можно было, надо было заказать маску Гоуста с Алиэкспресса. Опа, скріт. Бляха, я суму. А я Вы так что видела? Need Шапочку. to use your drone to locate a bomb. Ладно, треба хлопка. Ой. Хлопка зараз треба добути побольше. А що там на кущах росте? Що там його добувати? Да, я знаю, я якраз його добуваю. Хочу зараз собі зробити домик невеличкий біля торговця. Це не Ти другий аж этаж. так решив зробити? Так, все, пошли к торгашу. Та я не можу заїзд знайти. Це не перший етаж, не другий етаж. І, наверное, даже не, ні, це перший етаж. Та перший. To go. Яха, хлопка тут, дай боже. Ну так це ж хорошо. You've located a Так bomb. да. Make your way to its Жалко location. семян нема. You
Я б ще в хати посадив би. Семен. А, самого хлопка, типа. Да, семян хлопка, я б у хати А там посадив. вроді би, коли його чи топором, чи чим хірячиш, там можна ще этот. А, ні ж. Ні, у мене просто хлопок і трава. Мене обнаружили при сканіруванні. О, курва. Да. А я... Єбать, я геній! Ладно. Короче, я гранату собі під ноги кинув. Бля, це як у мене з сішкою помню. Блядь, іди нахуй! Еха! Сам, блядь. Ніхрена Гандон собі. єбаний. А силова атака це просто імба Буду якась. Леона брати. Заліпив. Ей, красотка! А що? Жовтий маєчка, біги сю. А чо ти такий агресивний, Ти за кого там? За мене. Бля, точно, треба було йти на другий етаж. Чувак отошел от дела. Да, це... А, ну охренеть, у мене знов зараження. Бля, надо було всю забрати. А, хотя ми ж його отжали, я не змог його взяти. Down to one friendly. Это как в любой пасте, считай, только там просто коробки нарисованы. Кстати, де мед можна взяти, брат? Мед? Мед. О, важко, конечно. Я його хіба що в холодильнику мог знайти чаще всього, коли по домам лутався. А Ой, щоб молодець, іменно прям десь не в такому місці, у торгаша попробую купити. Да. Хоча це щоб купити треба нам надибати щось. Ніхрена сі зомбі агресивний, я тобі скажу. А в тебе настройка Він що мі- стоїть? Він мимо мене пробіг, начав дерево атакувати. Считай, що того твоє було їбало. Это не сегодня. Это не завтра. Це була угроза, не пряма, але угроза. Да. Не знаю. Так, бляха, десь треба от. А на це ти пару по буду акції это вирішив написать. купити севендейку? Да. Бля, треба на номі хоча б, лати хоча б. Я теж думав, кстати, прочитай, про я це, взагалі но нічого не просто важно. думав, що капець, це ж через время вона мені надоїсть, а я ото купив, типа, думаю, не. Хоча, По скидці. если б там до хрена людей в ней заинтересованных, можно было бы на серваке гулять и выживать. Ну, кстати, да, на серваки интереснее. А Я це що? чуєте? Подожди. Ні, теж нет. Можно заварить чай или использовать для создания предметов? Но там цветок Що? ты, походу, якийсь нашел, а предмет це краски, вроде бы. Це не підвал. Я чай можу варить, блін, охрененно. Це лучша ігра года. Та ну. In 5 seconds. Коли Чай, тебе брат, буде, чай. коли тебе будуть їбать на 7-й день, я попитаю в тебе ще раз, це лучша ігра года чи ні? Як торговцю просто на ніч завалюся. Да, ти думаєш, вони не сламають там ніхуя? А що, торговця можна вбить? Ну подивися. Так, ясненько. Значить, торговець це не може бути не варіант. Хто там, Богдан. блядь, стріляє? Нема нічого лучше радуги. Не забувайте. Не передавай любиму помойку. Я її предав 10 раз. Я як блудна шлюха, пішов, бляха, по порту погуляв, вернувся. Ти що, в Відьмаке побув? Ну знаєш, вона всегда тебе приймає. Кстати, у мене і Відьмак 3 є. Та Гандон я вже його єбаний. пройшов. Я не знаю, мене Ах ти ж нервів не сука. хватає. Да я даже ДЛСки прошел, только я не на стримчиках проходив, а так чисто по своєму інтересу. Бо я скільки раз проходив, я раз начав до половини дошов, два начав до половини дошов, думаю, на третій, сука, все, я точно пройду його. Як усердно сів, цілий місяць потратив. Я якраз тоді і дипломом паралельно займався і пройшов, короче. 4 last stop standing. Хорош. Єлі заставив себе допройти. Давай. Хорош. Op 4 neutralized. Надо йому по халу кинуть. Так. Так, 30 блоків. Ну, десь, коротше, отут, блядь, біля дорожки недалеко. А, точно, тут же, А бляха, там в тебе на- інтерфейс на англійському или на русском? Я на русском. Локализировал, знаешь.
Бляха, якщо б сюди можна було б моди додавати, щастя було б. Ага, щоб ти вакбан получив. А за Только що? песни просто забываю, правильно. Ну, дивися, типа. Є таке предположение, що некоторые моди можуть, типа, вызвать а-ля подозрение на читерство. Рух. Так в мастерской обычные ці. Один... Скільки тут? 6 блоків мені надо. Drone to locate a Короче, я предлагаю сделать той тест нам и скинуть її, хай На не нахуй. беременность. Снять, пожалуйста. Так, тепер делаем собі пол. Це, походу, второй этаж. Бодя, в тебе Steam є? Да. Як в стімі ж гуляю все. Я не А. пірачу. Тоді по ніку із диска можна мене попробувати знайти. Ти можеш Збе. просто мене в друзях знайти, Богдан. Моя друзья. Точно, точно. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Зроблю невеличку собі халабуду. Короче, я тут. начал новый чат с Саймоном, и тут Соуп и Капитан Прайс пытаются нас ввести. Мгм. Но мне очень нравится, что в цьому чаті він реально такий, як от у нього прям характер такий, як є. Мне так жаль мого мальчика. А, мені надо... Пиздец, нахуй, блядь! Що таке? А як ти йому? Он там сидів. Блять, не хватило таймінга. О, та ти що, пиздець. Так, треба іноді оглядуватися, тому що тут зомбі якісь бродить мелкі, блядь. Ще Блядь, зараз мене, сообщение от Саймона было, я воткну чертов нож в твой хитрый рот. Хорошо, Це що- так романтично. Да, це так романтично, ты всегда мечтала про таку романтику, знаєш? Has been recovered. Угу. Це так красиво. Зачем мені ваші рози? По ідеї, тут, автомат із труби. Коротка железна труба, клей і дерево. Ну, клей я десь знаходив. Железную трубу Обои обычно можно пипас. разобрать. Если ты найдешь гаечный ключ, вообще заебись. А ДТ убили? Десь недалеко, я Вони зварив. убили на точці. Я просто ползла. Противник снаружи, блядь. Она это напрягает. Ах, да блядь! Тачанкин. Хороший ты человек. Я? Diffuser has been Нет. secured. Ну, типа, красное человек это, типа, как воспаление, а черное внутри, то есть, А вот как у нее отображаются телефоны. Слева, слева, слева. Невеличка халабуда. просто А, еще рекомендую тебе колья ставить вокруг хаты. Бо иногда на шум приходят. Diffuser is online and active. Оля, та це халабуда а-ля склад, знаєш? Склад. Все равно. А на чашики может ломать. The last operator standing. Оля, а де вони, блядь? Ну, бля, прикол. Бля, не вилазь, чувіха. А чо? Пиздець скрім. А чо? А де Колья? Должны вроде бы Брух. десь бути. А я щось не поняв, вона не може роз... Одо, ловушка з дерев'яними ковлями. А щось не- ловушка. А, ні, все-таки сняла. Diffuser was disabled. Mission failed. Ай. Та должны ж бути там коля десь. Та нашов я. Там вроде бы дерево юзаються. Или там ще волокно. Бля, мілкашка ти вонюча. На тобі в морду. На тобі в морду. Синка свого подходь. Синок, подходь, давай. Батько тебе зараз як чпокне.
Вспомнишь детство при Що це людях. за... Богдан, що це таке? За інцест. Я тобі зуби колю. Кстати, а зомбей жалко, що не можна лутати. Чего? Вроде бы Не ж можно. знаю. Можно. М, Только Не знаю, именно я тих, не- походу, в яких шмотки есть. Не знаю, я не можу лутати, к сожалению. Раньше можно Вообще. было. Сейчас хз. Може вони Secure помінялися. the area. Keep the bombs Может. protected. Ой, блядь. Уже все-таки білд 16. Ти ж казав 21-й, чи який там. Так, альфа 21 і перша, а білд та 16. А, Op 4 has Так. located a bomb. Plan your піняв. Мелкий, сюди йди. Активуш. Опа. На лету сняв. Так, що мені надо для... Думаю, одинарну дверку себе Треба- зроблю. Активу. Латынь повторить. Очень down сильно. 5 seconds. Ты можешь уже додому отправлять? Op 4 has located a bomb. Я уже... А що, вже є О. предположення, що дистанціонка буде? Ну, нам сказали, что возможно с 1 числа. Так, возможно, чи уже? Да хуй его знает. Ты что знаешь на славу? Та, скорее всего, що нет. Скажуть, ой, перший курс, или які там чи другий Не другий ходіть, блядь. курс. Нет, нам типа сказали, что от нас все равно дела ніякого. А, ебать, вони, конечно, молодцы. Сразу скажуть, що ви Типа, безполезні. Просто, если бы вони не хотіли б нас відправити, нахуя ходити і казати про це. Блять, а що я... Це А ж не що я... просто преподи кажуть, а які ще там главні. Op 4 last Що там А за чого я не пісня? знав, що я можу лопату зробити? Мотига, може. Ні, лопату іменно. Я не знав, що я можу лопату зробити. Раніше Охуєть. вроде бы не було, щоб лопату можна було делать. Поэтому я теж не знав. Або я забув. Так. Хотя, не, можна було делать железну, а там і стальну. friendly Ебать, ще й победили. eliminated. 4-3. Як камінь. Пісець. Блін, духовця нема що лутать, жалко. Так, брат, дай-ка мені якесь заданьку, бляха, я зараз пойду когось там закопаю. Найди Я птицу, хочу... очисть гнездо. Типа, создай лук, создай стрелы. Вот ты на задание. Принеси, подай і закопай. Так, давай закопаємо. Ну, закопать ты задолбаешься копать. Там зомбаков всіх не перезакапаешь. У мене лопата є. Особенно в Красную Луну. Ну что, лопата изнашивается. Все, я закончила бойовий пропуск. Молодец. Так, закриваємо двері і пошли. Ты будешь далі гулять? Купляю последню награду. Тоді я подожду. Ну, мені тут так. Опа, от і все. You ready? Ура. Ну да. Уман, бляха-муха. Копать. Завтра на туростик їхать. По роботі. Як задолбуся завтра. Короче, сначала праздник, потом темно. И будем жевать. Было просто. А чому мені не показало, що я закончила бойовий пропуск? В смысле показалось. Було дуже показувати, що бойовий пропуск закончений. І все? Угу. Ну. І що тебе не Тобто устраиває? я всі награди купила, типу, воно показує, коли ти закінчив весь бойовий пропуск, воно показує. Це ну. Так, окей. Дальше що? Ну воно, типу, увідомлення показує, що ти закінчив бойовий пропуск. Угу. І в чому проблема? Охренеть, ну прям на Ой, дорозі, прикольно. да? Хоча це може тому, що я вже купила преміум версію, і все я. Maybe. І забирала награди вже по отдельності потім. Короче, стрелки, а очень сверху, типа, смотри. Ох. Ничего не надо, ничего не надо. Ага.
Кстати, якщо буде інтересно, у мене записи стрімів зберігаються на ютубчику. Угу. Я йому казала. А, да? Угу. А коли? Бляха, це буде довго. А лопата, ні? Я только ось О, недавно лопата. закончил этот, ну, сегодня буквально этот, там начал загружать картинки чисто на каждый видос, чтоб типа не было там отрывком этот со стрима, и чисто картинка, чтоб было. Ну, сейчас А оформлением занимался. А в тебе немає качества більше 720p? А, нет, Жаль. согласен. Бляха, мені буде легше прокопатися, бляха, біля бетона і вже понизу Нема, пойти, бляха. потому что мое железо не настолько мощное, чтобы я мог типа записывать именно такое качество стрима. Не, я можу, конечно, Молодець. іменно записувати, но це ж тоді буде качество. А якщо іменно стріму, то стріми ограничені на 700 з чим-то. Це Twitch стріми, Це третій етаж. понял. У мене є. Your drone Блядь. has found a bomb. Так, у меня чуть сердечко не Go. Бля, я взагалі її взяла. Insertion Не in поможет. 5 seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Сейчас почнеться веселуха. Спаун килли, блядь. Не всегда. Закопаний припас. 25 метрів глибиною в землю. Ну, охренеть, спасибо. Це ти що, вже сундук якийсь знайшов чи що? Для торговця задання виконує. Вот, пожалуйста, а то миру. Ебать. 25 метрів під землю, під грьобаним бетоном. Я не знаю, ви коли його робили? Цей схрон. Якого хрена я вниз копаю, якщо я вверх копаю? The diffuser is no longer in your possession. One friendly operator Ще, бляха, remaining. на це завдання є ограничення. Ви приближаєтесь к Хорош. сокровищу. Ще один Ты одна осталась. Я знаю. Бля, а як я вибиратися отсюда буду? А хер я знаю. Угу, Почти. Op four eliminated Молодец. all friendlies. ты старалась. Не знаю, почему ж у нього пише, що він не покоцаний, у нього кров'яка на полу лежить, я його там покоцала. Ты чула звуки бега? Ні. Потому что ты Звук сначала знаю. одного коцала, а це другий Ні, подошел. капкана я вбила возле стойки. А це я її покоцала її на то время, коли вона визирнула із дверей. Ты меня не поняла. Типа, я ж начал казать, что двое осталось после того, как ты двоих там сняла. Да. Ну, одну Потім ти вона справа, вилізла, я в неї вистрілила, і вона ушла. Я перемістилася, вона перемістилася. ну, скорее всего, что это было уже не вона, а другий чел. Ні, двоє це була вона там на оставалось. точці, так один чоловік. Все, я понял. С тобой, На как всегда, повтор- всё тут на- хер На поспоришь. повторі був тільки один чоловік. Я зайду і посмотрю повтор. І Хорошо, покажу тобі, що там був один чоловік. хорошо. Не треба со мною спорити. Я понимаю, что это бесполезно. Хер что докажешь. Мгм. Я знаю, що я права. Use your drone to locate a bomb. Считай так дальше. Я левий. Я з тобою согласна повністю. Ёбана хуйня, де ці блядські сокровища? Сука, блядь, як Ну там вона це по карте хуйня? ж вроде бы не стоит метка, не?
Стоїть, я докопаю якраз, блядь, на цій метці. Ти там не прокопав мимо часом. Хер його Чуть-чуть знає. так, вправо або вліво на метрі. Може й так, блядь. Спорить не буду. А це там сундучок должен бути, як я помню. А якщо ти до сих пір на нього не нарвався. Блядь, ніхуя не бачу. Подожди, може щось і бачу. Ні, не бачу. Це камінь йобаний в рот. Ви приближаєтесь к сокровищу. О, Тільки до мене зараз зомбі заявиться, блін. Жінко, йди на. 2, блядь, ну ахуєть. Я в тісному пространстві зараз буду от зомбі этого. повезло Ну, тобі. копать не помагайте, мразі. Вон не може бути ниже просто фізично. Чо? Ниже я уже. Ниже камінь, блядь. Блядь. Там стоїть покоцаний кастл за стінкою. Бля, ну тільки не кажіть, що мені ниже копати надо. Ну, блядь, це не смішно. Якщо що, я то стану. Угу. Жажда, блядь. І що я з цією жаждою зроблю, сука, блядь? Мочі попий, сука. Давай не так агресивно. От, сука, дождався. Яйцо выполняй. Выполняй, ну, всё. The diffuser is no longer in your possession. Пожри і успокойся, Марасел-то, блядь. Що ж ти такий агресивний став? Friendly, last operator standing. Ну ще замахався копать. Нашов! Аллилуйя! Бач, Главное выбраться отсюда. Бежим? Ну це як да. анекдот, короче, що то чувачок ото молиться, типа, що о, хочеться пить, всі дела. Йому ж такий хопа, Бог дав, типа, на попий, типа, окей, напився, все, типа, о, щось тепер їсти хочеться, то йому на, покушав все, а тепер каже, я хочу, їбатись. Той йому скидає лопату, копає, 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 копає. Такий каже, фу, заїбався. Ну, все, вертай лопату. Так, попьем Я чая. трохи неправильно розказав, там вообще по-другому должно було бути. Да похуй, все равно смешно. Я прийшла. Угу. Це пиздец, блядь. Сука, хто робить закладку под дорогою, блядь? Кладмен, мудак, блядь. Кладмен. Это не помада, это карандаш. То есть помада переверить. Йому тобі мій карандаш дати. Так, 11 вечора. Ти А знаєш, це, де лежать. коли Далі, закривається? печенку. Похоже на печенку. Либо в 6 вечера, ну, что более вероятно, либо я не помню. Я тебе понял. Треба собирати дисплей на Гоуста. А якщо ще хоч з мене поржать, я неправильно двері поставив, тепер вони, блядь, у мене криво. Я забув Тепер ви вертіть. А в плані криво стоять, я щось це не поняв вже. Я забув, що вертіть на лівий, а ставить на правий. Я хотів повернуть, блядь, а воно в мене це. Получається, тепер боком стоїть, сука. Так, ну розламай, що ти. 1000 хп, чувак, чим, блядь? Закрафти обичний кам'яний топор. Быстріше діло буде. Болеутоляюще. Ти Дерево кулаками або не-не-не, патрон. кулаками не-не-не, там ж Давай можна що? закрафтити этот топорчик. Ні, тут я це вибираю награду. Та бля. Так, у мене є 100 патронів 9 мм і фішка Джека.
І нема цього ствола. Ня. Надо было браво брать. Ой, рам. Книжки. Мастер Буроник 3 там. Охота копьем. 1500. Пиздец. Да пошла нахуй, блядь, ебана. Да. Вот и я так Пизда. думаю. Да, я маю хороший день сейчас, потому что ты мудак ебать. Собрался. Та пиздец, блядь, що за хуйня? Я тоже так. А, вон яка курва. Ладно, похуй, тепер хата буде, блядь, у мене це. Ти що, у торгаша хату отжав? Да. Найс. Місіон компліт, все, ігра виграна. Да. А якого хуя з железної повозки падають, блядь, синтетичний мусор? Железна повозка. Це... Оця возик з магазина. Да. Потому що це 7 Days. Да. Думаю, це все. Я! Туда Я її. хочу спав, і костер. Попку гріть. Да. Так, костер я можу. Ой, сундучок зготовить. Може буде Костерчик ладно. ставимо. Мені коротко. Що ти кажеш? Мені треба до моїх жінських гладіаторів пройти. Бодя, ти щось поняв? Якихось гладіаторів їй треба пройти. Поняв. Жеських. Клубі романтики. А, клуб романтики. Ага, я буду тебе опять мужчин кидать красивых. Там новая история началась. ФСБ. Мне нравится, потому что реально добавили эти позы. Согласна. Вот прям четко история от мужского лица. Это И круто. единственная история от мужского лица. Типа, блин, там реально были лесбиянки, типа, но геи... Там була тільки одна, ні, там була одна історія, але там вони були не главними персонажами, а второстепенними. І в кінці вони поженилися. Необходимо кастрюля, блядь. Що? Мне надо кастрюля. У мене дві, тобі дать? Спасибо, если можешь в игру перекинуть, то отлично будет. У мене такі красиві з двусочки. Лутай хати, там більше собереш і хавчика, консерви, із яких жестянки остаються і можна воду набирати. Опа. Сюда на. Де я живу? Ну я живу десь тут, Бомжуй. моя кибітка, а там десь річка, блядь, далеко річка, конечно, пиздец далеко річка, ну да похуй. Треба, кстати, себе Мабуть, тут обратно зверху залутать. опять будуть лазити. Блядь, чорт єбаний. Інвентарь. В тебе є кастрюля, ти негр? 600, ти охренел, блядь? Осуждаю, що він сказав. Він сказав, що кастрюля стоїть 600, поки у мене є 500. Я не о том, Бодя. Закопані припаси, ну давай. О, thank you very much. Іди нахер, хер старий. Де вони? Закопані припаси. Якщо воно знову, блядь, десь під дорогою, я тебе сам прийду і трахну. Ням-ням. Він заїбав, блядь. Під дорогою, під кам'яною йобаною дорогою. Що я зроблю? Те, що ти сказав? Їбаться буду. Так, тут окно питались сломати. Ну, камінь. Ах ти ж піська. Да, зроблю на всякий ще один лопату. Ще один лопата. У мене на Блядь. отсосать. О, клей! Хе, можна занюхать. О, зомбі пригає. Зарядку робить.
Блять, вас зверху всіх роз'їбали, чи що? Е-е-е! Полегче. Блять, ляжте уже. Трошки не платформи. Ай. О, гнездышко. Ладно. Метелям отбой. Ну, блядь, ну не смішно, якщо воно знов під дорогою. О, заяц. Привіт, заяц. Уютное Я вроде мясо можно кафе. этот набыть. Треба Леві приклеїти обратно, а то він фокусувався. О, курва. Мужик, отстань від мене. Я понимаю, я в морду тикнув тобі коп'єм. Дай я отдохну трошки. От тепер давай, Опа, Я флешки. Давай чула, раз що на раз. я стала Всё, танцювали. лох вонючий. А, да? Ну я чула, Да, коли ви блядь! коли я не спала. Шо Блядь, то, що я там? поспала, це нельзя назвати поспала, це потом. Глаза прикрила, поекономила зрение. All friendlies were eliminated. Економія світу. Ми 2 часа полежали просто. Так, окей, давай возьмем задання. А це скинчик, конечно. Красивий. Согласен. На Яну. А, ти що, ready? Аня. Що? Ні, я вона зажала готов. То есть дальше. Ну я ж зажала, що я готова. Ага. А то я вроде би ти сказала, що в клуб романтики підеш. Я такий, чо? А, ну ладно. Я сказала, що коли буде у клубі романтики уже наконец-то алмазна ця є, лихорадка, щоб поіграти. М. Я не казала, що я піду у романтики. Блять, копай быстрее, я чую, як до мене хтось іде, блять. Мадам, мадам, я пороже вам дам. Не підходь. О, це Сіськи рифмоплет, облизуй, конечно. Ти диви, там кралю якусь знайшов. Кралю, блять, десь лет 180, Ну, сіськи я облизуй, же блядь, по говорю, колін, нахуй. кралю, яку ще не украли. Ага. Це самий сок, ти не понімаєш. Брат, я по мілфам, но не настільки. Правильно, надо знати собі ціну. Конечно. Ламай цю блядоту їбану. О, найс, ми можемо вибратися. Тепер так, примерно. У мене є десь- конфетка. Недоїдена. І ще на столі лежить недоїдена. Вона така невкусна, така смішно сладка. Так. А тут є орешки. А я люблю орешки. Смачного. Спасибо. We need Де to я? locate a bomb. Що, ти лінзи вже забрала? Давно уже. Ще додому їхала. А, хіба. Я думав, ти до бабушки на нюху їхала. Ну, я піду додому бабушку днюк і забрала їх в четвер. Drone has found a А, bomb. вже так. Вау. Я вписала, що я їх забрала. Ну да ладно. Ага, один спить уже. 10 seconds Я не before сплю. Я говорю не Богдан, а один спить уже. Insertion in 5 seconds. Ну так. You Я found вже і a подумав, bomb. що ти Make про your way мене. to its location and defuse it. Хто спить? Блядь, не так кнопка. Блядь, ну десь тут же має бути. О!
Влазь! Ой, мама! Ой, мама! Ой, а вас дохуя! А вас дохуя щось? Занадто дохуя, товариш. Мене обнаружили при помощі сканіру. Де ця курва? Яка хуйня, поэтому мене постріляла. От такий план нахуй був. Пиздец, блядь, іди нахуй отсюда. Члено-ёбище, блядь, ебаное. Сука, иди нахуй оттуда. Тихо ти, угомонісь. Так, мінус один. Мадама! Мадам! Блядь, Блять! Не, если это еще... Блять, обожаю коп'ю, воно далеко Ладно, хуй, атакує. Если такая смотрю на тебя, наверное, Сука, оса, иди нахуй отсюда. Пиздець, є... Cover the diffuser. Ой. Ага, понял, блять, кудись сюди. А, ну охуєть, я тепер ще й пить хочу. Drop the Да иди в пизду. О, що я нашов? Сосы член. Блять, Аня, угомонись. Так, раз, два, три піздюка. І всі йдуть до мене. А я ще якусь лопату, по-моєму, скрав. Да, я дві лопати скрафтив. Ай, я молодець, блядь. Та ч- Молодец. молодець. Прочтёбым. Что я нашел? Я большая банка консервной говядины. О! Использовать. Опыта. Ну и мутную воду, конечно ж, я нашел. Ну, Ясен хер, що це було очікувано. ладно, вертаемся к Торгашу, отдаем ему задание. Походу у Прайса и Соупа получилось нас с Сэмом свести. Больше собрать. Бинты буду робити з нього. We need to locate a bomb. Десь 50 руками. Не умерти. От передоз наркотиков. Так, це то помехи йдуть. Your drone has found a Ладно, bomb. Це перший поїхали. етап. Ага. Так довго робиться. Капець. Я бы тоже хотела. Елла у них, походу. Да. Я вже нашла її. І тропінка якась. І ця тропінка приводить мене к медведю. Це буде анекдот. 10 seconds. А я думав, реально привела, я думаю, їбать. Вот это ты, конечно, попав. 5 seconds to go. А Да, там- тропінка, яка веде к медведю. Якщо не помиляюсь, там ж можна арбалет этот Make your way to its скрафтить. location and defuse it. Може і можна. Мені нравится там этот лук спортивный. Лук, да, Вообще простейший тема лук. А, охуенная. спортивний? Да, спортивный, не простейший, а спортивный. Я б з радістю його їбанув би, але Там є даже один метки. малесенький нюанс. Окей. У мене немає чим його їбашить. Звичайные стрелы Ой, можно. да этот- иди Там нахуй отсюда. детали же этот надо собирать. Ні, Почему треба систа камні не маленькі. сдохла? Ну иди все пизду отсюда. Мене обнаружили при сканірі. Вылазь, Де ця? вылазь. Вылазь, Ну де, блядь, ця камера? вылазь. Чому торговці, блядь, двері поломані вже? Пока, чел. Та пиздец. Давай ще візьму патрони. Що в тебе є в інвентарі, брат? Дай мені, пожалуйста, кастрюлю, хоча б кастрюлю. Охуеть, конечно, выебал нас. Да ёбана хуйня. Спасибо. Ничего себе, у неї карточка. Ты скин легендарный. Карточка. Поки ще світло, пойду собі зроблю Але ти не водички такі ще? нормально. Ти виписались.
Рекомендую, конечно, хату строить возле зимнего биома. Можно на костре водичку это делать. Або возле этого, або возле водойома. Тоді нема ніякої запарки. Там потім стільки все крафтить, пахавки можна. Бо водичка Блядь, виходить дві з тільки так. половиною минути, це піздець. Це точно я воду поставив робиться? Так вона ж проварюється, щоб от всяких бактерій, ну, Охуеть, блядь, не встать. підвал. Ладно, я буду тоді камні собирати, тому що я хочу стріл собі накопити, тому що, блядь. Якщо ще якась така Пригодиться, подобна конечно. хуйня така буде, то мені піздець, блядь, треба буде відстрілюватися хоча б. А вона буде. Щебенка, блядь. От, Да, камні є. Пісок, камні. Конечно, камні почках. мені нахуя. конечно, є. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and Так, defuse it. давай-ка... О, я фіза. Знову поставив 100 баксів на те, що ми поцілуємося з Саймоном. Ставка прийнята, дамы и господа. О, вона взорве чи що? Попей воды. Вода, Я говна. горячий. Кипяток, блядь, я кипятка випив. Такий смаколик, ви не А, уявляєте. подожди, ебать, це уже подвал, на. Ебать, я смелый, конечно, пиздец. Мне надо было на первый этаж подняться. Блять. Activating Selma. Так, ну в принципе, скільки я можу зробити? 16, заебись, судово. 16 плюс 12, так, знать. Ох, нихуя себе, я в ахуе. Молодцом. Ну, блядь, ты сейчас сдохла, но це було красиво, честно. Мамочка покаже, як надо. Мамочка. Так, давай всякого говна поскладуємо сюди. Все, отлично. У мене тепер є хоча б 27 стріл, хоч я і стріляти не особо вмію, но да похуй. Опа, он из чего чувствует? Кстати, навыки. Що? А, то есть вона проходить. Блять. Ого. Треба щось Це на на луки то вийти. пісюка сняла, який затуманював її. О, стрільба із лука, стрілок із лука. Типа навик який качать. Да. Ну, я б ти рекомендував прокачувати збор ресурсів і оце добичу. Да, це теж Це треба. топчик. Ну, прям Op 4 пиздец last надо. operator standing. І виносливость также. Хорошо. Ну, в принципі, пішов я по свої ресурси, хоча вже 17, так що пойду як торговцю, буду сидіти ниже трави, тише води. А що, ти ще хату собі не поставив? Поставив, але, блядь, її зламати можуть як Op 4 нехуй делать. eliminated. Ну так. Але, блядь, мені кажеться, що у торговця щось гниє, блядь. От іменно хата гниє, по суті. Даже торговець гниє. Блядь. Він ж там Він сам мутів. без тілочки. Так тут манекенов, дай боже, блядь. Ну. Геніально. Куча книг. Я що, в реалі в тебе можу просто книжку спіздить? Конечно. Спасибо, брат. А що я ще в тебе можу стибзить? Подожди. А я що-то не пам'ятаю, що там книжки дають. Я розрішаю тобі украсти все, що угодно. Я б з радістю. Охотник. Якась The bombs. спасіння жизни, перша медицина, ніхрена собі. Навики, короче, помогают качать. Понял. Так, бандана, баскетбол. Богдан. А, Да, будеш на моїй свадьбі з Саймоном та Мадою. о, хорошо, це отлично. Бля, це кончений етаж. Бля, снайперша сквозь окно проебує. Блять, быстрее когда. 10 seconds left. 5 seconds left.
Блять, прикиньте, в реалі хата торговця просто згниє нахуй. Вполне, вполне. Жизненно, знаєте? Barricaded. Коли ти обанкротився тупо. Да. А ще мені нравится, що навики не скидаються після смерті. Да, і опит теж. Опа! У мене. А, курва! Blackbird. Да, конечно, А, у нього скинчики такі інтересні із этого, із реслінга. Мені нравиться на нього розовий скінчик. Настоящий мужський скін. ну я увидела. Кстати, ще мастер коп'я надо буде изучить. Даже палка раз в год стреляє. Бляха, мне так нравится описание навыков. Вони одновременно тебе хвалять і унижають. Фюз тебе завали щас. Мать! Блядь, ладно, не буду просто. Мир инструмент. Оце, конечно, реакція. Опа. Ой, пизда. О, броня. Ага, я можу тканевый капюшон и из металла. О, флешечка як хорошо залетіла. А молодець. Бляха-муха, Оце щоб да. картошку жарить, це треба вчитися. Ти знав таке? Да. А я не знав. Я всю жизнь, оказується, не вмів картошку жарити. А, ні, ми спочатку її садили, а це теж в навик туди кидалось. Да. Кстати, огород у торговця його. Його Ні. можна собрати і вроді би юзати даже. Там холодильники вроді би теж можна юзати. Ні, судя по цьому звуку страшному, його нельзя лучше трогати. Я вон мусора болтаю. А прекрасно тоді, коли ти ходиш у торговця і ти ж знаєш, що там раз у 3 або 7 днів этот лут обновляється. Да? Да. А ти йди. Уйди. Блять. Бля, я просто за торговця облутаю, блядь, не знаю. І буду молодцом. Сало! А откуда в машині сало? Не доїли горобці. Блять. Ти охренев, чого я хлопок не можу в тебе спіздити? Тобто я мусор можу в тебе піздить, а хлопок... Ух ти, ніхуя! Ладно, я тебе прощаю. Наоборот має бути, ну ладно. Я тебе прощаю. Оцю стінку, що я поставила метку, не укріпляйте. Я не трогаю. Блядь. Я вообще Ремонтный набор? А чё я смогу? Ремонтный набор можно использовать, чтобы починить поврежденные Вона должна пристрілюватися. транспорт і прочее. У мене є класичне дедушкино Цю пойло. стінку точно не укріплять. Оце ж должно Я бути уже не на втором укріплено. этаже, это все, я втік. Я все одно тобі кажу, щоб ти знав, що це все не Я укріпляється. це зараз не запомню, бо я це не бачу рядом. Там ти поймеш. Їдись, блядь, затикав мене. На втором этаже. Короче, вище. На бліце я його почти розмотав, у нього там мало хп. Над вами. Ти понятне діло, що однами. Гром сработав. Угу, понятно, камеру снял, я не успел этот. Пара, уебал, баллон пропал. Блять, спускайся. Там сверху флешку кидають, он, чувак. Ти якраз з-под нього втекла. Я знаю, я бачила. А, Ну якби не втекла, я б здохла. О, Логично. блядь, брат, пускай погреться.
Коцаний. Вилази. Ух, їбануло громом як. Брат, привіт. Вибач, я там Там трошки... ще слева, не вилазь сильно. Ага. Що? Там с щитом то еще, Блиц, если не ошибаюсь. Пошел в какой-то момент, когда понимаешь, что ты не детский и прочее. Op 4 Ага, я last стріли operator вже. Зверху чека тебе. Опа, спригнув. Хорош. Не бачила, що він пригнув. Hostiles eliminated. Я електрик. Сука, це пиздец. Слово я електрик, я поняв тоді, коли навчився в терарії електрикою займатися, думаю, пиздец. А, да, там душно доволі. Там тоже этот с другом сервак ебашил, він більше шарить за терарію, так этот. Цвітки всякі херячили, там помню на одного монаха попали, що вообще роз'їбати його не смогли. При тому, що у нас же шмот уже, це ми считай на вторий сервак залетіли. ПВП, типа? Ні, ПВЕ. Ага. Тем более я дома не бывшая. Secure the area. Ну, у цього, коротше, бородатого з сігарою, бляха, у нього там за цим пістолети, автомати, он двохстволка. А, воно все зламане. Бачити з цигари це капітан Прайс. Якщо капітан Прайс на самом деле такий жадний, то я б його убив. Ви заражені, прийміть антибіотики. Були б вони у мене. Location has been compromised. А ти схавай в ответ зомбака, може поможе? Клін кліном? Да. Вона пошла Домінірую. це Seconds делать. and counting. Бляха, мені дали Слухаю. очівку за те, що я прожив 60 минут. Op 4 located a bomb. Get ready to engage. Сука, хто укріпив? Які ми просто зараз попадуть обратно на точку? Сейчас цим духом или що, блядь? Повік. Не дошла. Повік. Пам. Я, получается, нашла Баланс папаном. Піу. А вы Подожди, це цемент? А откуда у мене цемент? Десь пиздав. 100%. По факту. Ми вчора дивились монахню вторую, і там чел іспугався трупа і спиздив хрест. Подожди, перший? це день? Да. Ми першу ж монахню. Ай, сука, там ще один. Фюз, короче, этот поставив ловушку. Тут десь пиляються, я чую. А там ще камеру поставила Юнг. Де вони пропилялися? Да, там Юнг. Бляха, а пістолет із труби, він стріляє 9-мм? Пистолет из трубы. Скорее нет. А що стріляє 9-мм? Пистолеты обычно. Swapping mags! Op 4 last operator standing. Ладно, изготовлю, все равно, блядь, делать мне нехуй. Давай ще, я не знаю, зроблю собі автомат із труби. Раньше не було, що так быстро можна скрафтити такі речі. Ні, 9 мм, брат. Ну хз. А це ж те креслення повинні бути, мабуть, щоб його створити. Ну не знаю, у мене. Опа. Блін. А! я пока ждала, рисовала. Ага, якраз з правої сторони по тобі. Чо він кричить на мене? Типа, Клоусен, ну, Дюкнути просто. Поэтому і кричить на тебе. А если я останусь внутри, ты по мне стрелять начнешь? Він типа стріляти почне. Да. Це буде анекдот. Раніше такого не було. Ну я сам не знаю, я хочу... Можна було просто у нього переночувати. А ні, коротше, йому халабуду не ламають зомбаки. Ну це як було раніше. І вийти ти не можеш, кстати. Бо двері як закрились, то все, капець. Без Б, я тут посижу, да, якраз.
Було б чудово, якщо б ти і книжки там всякі понадавали. Мене, блядь, викинуло нахуй. О, пофіксили, помянем. Да похуй, у мене револьвер і патронів десь дві Ну сотні. да, давай шумом привлекай и зомбаков. Рано или поздно вони кончаться, я А так там думаю. и бегающие девки подойдут. Поздороваться. Мені пакет дали. Повезло. Мои годы только где-то, мабуть, после 50%. Так, я хочу кушать, давай схаваем супчик. Тепер в мене сотка є. Так, ну в принципе, я готов. Сразу Ну, несколько скажи, що сука котов. мене викинуло со своєї хати, блядь. Не, ну со своєї хати навряд чи тебе викине. Так я у нього сидів прям. Так Біля це... нього. Подожди, ну це ж не твоя хата. Не моя, но, блядь. Ну да. Мог би розрішить переночувати. Мені на смоука випала ця карточка. Фон. Порядок. Блядь, страшні звуки, я їх ненавижу. Це, мабуть, буде ласт катка. Окей. Да? Я считаю, что это очень... Аня, ти його неправильно поняла. Ласт катка для мене. Ні-ні-ні, А, ну, вона правильно поняла. Тому що мені рано лягать, бо рано вставати і їхати. Понятно. Вообще шняга. Ну, я с тем челом играла когда-то уже. Яким іменно? Тот, що за педофіла усатого. Осуждаю. Ох. Secure the bombs. Не, ну в принципе, если на меня нападут, то я могу отстреляться. Наверно. Скорее всего, что. Я так думаю, надеюсь, по крайней мере, молюсь. Молюсь. Op 4 located. Ну це було б странно, якщо б людина з пістолетом не змогла б відстрілятися. Застрелиться точно смогла. Опа, дрончик. Десь тут аж остав. Я тепер не можу воспринимать Капітана Прайса нормально, тому що я ж тебе дивилась цей серіал Отряд 6, і там Капітан Прайс дрочив на стару порнушку на цьому, на дисках. Я тепер не можу воспринимать його нормально. Як на мене, це О, тут проблема бачу два чувака. Прайса. Богдан, я придумала нам ці, що ми поставимо перед ніками. Ти Що? будеш Браво 1, я буду Браво 2. Якщо вам хватить. Тут просто все чуваки грають, у них дельта. Ага, понял. Так, ну всяких тварей сказочних я не бачу. Кстати, жалко, що приближать Да. нельзя. Ти мене почув? Да. Як тобі ідея? Блядь. Непогано. Гром Ну, все, использовал. значит делаем. Да. Очень нет. Ладно, треба привикнути. Я теж так. Сука, засіла там. Я не туда войду. Твари. Ще один гром активувався. Я еще отпустила. Ну, 14%. Типа мені не настрать, що я заражений. Пиздець. Я знаю, що я здохну. Може тобі намікають ускорити цей процес? Ну, пістолет то в мене є. Ну, ти поняв. Да і спальник недалеко, по-моєму. Страшно? Тільки мені насрать. У мене пістолет, я не Сильно. боюсь. Боюсь, Опа, но там не так. башка вроде бы торчит этот, снаружи. All friendlies were eliminated. Ой. Mission failure.
Вы меня накасите? Да. Хорошо, тоді це последнее. Я ошиблась. Ну, Кстати, мені ж треба ці создати. Да, ловушки. Скільки я максимум можу їх создати? Дві? Які? Ладно, по кругу потом. З коп'ями. Ой, з А, кольями. колія. О, я помню, скільки дерева прийшлось стругати, щоб обставитися. Да-да. А потім ще так зробити, щоб там, короче, ж... Да-да-да, я ще спеціально зигзаг там всякий строїв, щоб этот... Щоб типа аля прямо зомбак не зайшов. я хочу сказать, скачать Warzone первый. Качай. Він важить багато, у мене 115 гбайтів осталося. Мені, наверное, не хватить. Придеться КС-ку давить. Делітай, все равно. Подожди, кстати, а ти вчора в КС-ку заходила, чи мені показалось? Да, ми пытались вместе погулять. А чо питались? А потому що... Тому що вона зависла, я не встигла докачати. А я тільки докачала ці обновлення 4 гбайта. Да, і у мене, короче, так жорстко бомбануло, потому що, ну от прям... От, щоб ти понімав, практически конець скатки, і у мене намертво висне, нахуй. Кстати, а ти ж, як я помню, в КС-ку гамаєш. Да, трохи є. Так що в середу можу це на стрімчик пригласити. Можна буде. Я все равно там левел лапаю. Чисто каждую среду. Ну да, бо награда, да? Да-да-да, конечно, блять, а смысл в нище. Я хотя бы Ну, с цього по факту. лутаю бабки. По факту, брат. Так, хаваем яичко. Тут, походу, сейчас проходит будет. Окно про этот. Да, флешка тут была. Сука. Сосать, блять. Ще? You're exposed. Мене обнаружили. Ах ти ж курва. Бляха, ну оця вінтовка, вона виглядить так. Оцей автомат виглядить, як я не знаю, будто я, ну. Це не автомат, а пулемет целостний. А значить що? Надо економити боєприпаси. Ну, по факту, по факту. Блять. Чуйка, підніми мене. Підніми мене. А то я не чую. Спасибо. Опа, нічого себе. Олег, підніми мене. Олежа! Олежа! Олежик! Сон! Так. Походила трохи. Бля, время практически час ночи. Пора шукать приключения на жопу. Вийди просто із бази. Hostiles eliminated. Так Тобі я зразу знайдеться. чувак, щоб ти понимав, у мене вся база це 2 блока вверх, все. Я от сижу в себе на стінках, типа, і жду. Це як этот в Майнкрафте ще 13-й версии, там, помню, ограничена маленькая карта была. И этот, тоже что-то, я такой, ну, я ж первый раз тоді в Майнкрафт зашел, думаю, что это такое, надо узнать, что за игра. Тем более еще 3D-шный, такие, о, давай, короче, что-то бігаю, бачу этот, якесь чучело по льду ходить. Потом бачу, оп, мене в'їбав, думаю, ёбаный в рот, что такое? Вечерить начинаю, их больше становится. Время О, закончилось, всё, сразу просвечил, этот, так хотела взять. песок успела. этот вокруг себя накидал и так и стоял целую ночь. Так, мгм. Бажаю Night Heaven. Мені, як найомники, вони мені дуже нравляться. Я би хотіла з ними працювати. Це от прям. Це. А, і все. Ну, в принципі. Down to 5 seconds. Be advised, a bomb location has been compromised. Куриця бігає. Bomb located У мене by прям Op під базою, сука.
Так, Ти ж розумієш, що я тебе можу застрелити, навіть не побоюся цього. на тобі що з нею? М'ясо. Кстати, я Ні, не треба помню, з щоб лука попробувати. куриця бігала. О, попав. Да ладно нахуй. Так, а стріла, ну стріла пройобана, ясно. Стрілою надо було стріляти. Ну да, надо було стріляти, тоді б я пулю проїбав. Так, ну по Так, тут ідеї, ходять. Возле Б. подгоревше м'ясо. А обичне можна? Коли гуляв доту і всі катки пройобані, подгоревшее м'ясо. Необходимо гриль. А варене м'ясо. Необходимо кастрюля. Каструля. А чо я не можу його? Ага, мені надо їда 3-го уровня. Ніхуя. А так я просто зготовлю собі говна, да? Подгоревше м'ясо. Общажний хавчик. Общасник. Подумаєш. Бля, погнали, похуй. Попа фьюз. Нет. Блять, кстати, це ж Моя костри. хата. Це ж костри привлікають цих відьм. Да. Крикуні. Їх ще називають. Тут десь костер можна там, я не знаю, за 3 пізди від бази поставить, блять, включить його, поставить туди дров полетучий і с'їбаться. Так, треба дивитися, тому що м'ясо зготовиться через пару секунд. А у вас какая-то стоит? Блін, надіюсь, мені опит дадуть хоч якийсь. Время 2 часа ночі. Я хочу приключень собі на жопу. Приключень я не бачу. Бля. Приключення мене ігнорують. Старий Жалко. чувак живий? Уже ні, я не понял. А я крутила... Ну. О, мадама, привет. А Кто? чё тебе красные... А, так ночь же. Я думаю, чё тебе красные глаза? Мадам, Хто не це хочете за прислав? мною побалакать? Ми з тобою так балакаємо. Ну я не до тебе, я до другої мадами, яка ходить, як я не знаю, як будто їм коліно прострелили нахуй. Не знаю, хто це зробив. Я ще не стріляв. Не буду Так, їда, показувати пальцем. вода, ух ти, блядь. Подгоревше м'ясо таке вкусне. Наверно, щоб не гниле. следующим я буду к собі качать І від мене. лопасть, інтелект. Да я пятачок. Я сама не вижу. Да? Да нормально. Так, давай пістолети спробуємо. Мозі. Бля, подожди, я перезаряжаюсь. Ти куди побігла? Стой, блядь. Конечно, просто появится. Потому что тут магазин, это нет еще. Блядь. Ох, ебать, тут до хрена. А, все, сняли. Или нет? Да. Це було весело, блядь. Пистолет крайне ненадежное оружие. Да, пистолет крайне ненадежное оружие, скажу вам честно. Особенно против самого себе. Ага. Там стоїть, да. В ступеньках. Я знаю, я Поняв. бачила. Съебуся, бо зараз в'їбеш мене. Я не только. Короче, треба валять за це. Ну, видаться, игра. Я крутила эти Пиздец, курва. А яким чином вона сквозь этот, блядь, бронированную стену? Тупо одну силу чисто для ебануться. Сильно. Оце обманка, конечно, мощна. Сова, де ти, сука, я тебе пристрелю, нахуй, заїбала укать.
Ща такий находи, а то прям пиздец сова, хардкорний босс нашовся. Dark Souls. Блять, охереть. З одного барабана мені зняло практично четверть цього. И вашу Револьвера. Ладно. А, імеєш в виду по ізносу. Да. А може він уже охренеть. уйобаний був? Ні, це новий револьвер, який я скрафтив. Охуєнно. Охуєнний Там і револьвер. фішка розпределення на уровні. Кстати, а що цей чувак робить? М, Ага, понял. І ще врагов. Сильно. Разъебан, блядь. А мне еще Блять, скучно. Я тебе просто Я тебе просто сфоткаю, просто переделаю. Я б десь у мене нога заніміла. Заанімірували. Меня заминировали. Блять, а кстати, тут же літаючі хуйні тепер є. О, май. Ні, прикинь, ти собі сидиш на базі, чилиш, а до тебе прилітає якась хуєвирла, блять, з Для цього крилів. можна поставити ловушки, які крутяться. 15 seconds left. 10 seconds left. Боже, я вквітний крек. Проголодались, блять, як ти Тайм. заїбав. На пожри згорівшого м'яса. Смачно? Four Бачення. eliminated all friendlies. Так, ну по ідеї вже практично 4 ранку, я пішов шукати свої приключення на жопу. Прогуляйся по этому, по горевшему биому. Я хочу приключення, но не стики. Там ты охуеешь. Будь ты даже там пиздец прокачанный. А що з чатом? Чат умер. Ну да, Як і у мене, типа, в принципі. вообще. У мене не отправляється сообщення. Сломала. Ай-яй-яй. Так, головне зараз собі ногу не зламати тут. We need to locate a Легко. А потом шину наложи. Так, ну в принципі вже 4 ранка. Думаю, Можна Ночь ламати просто ногу. Ще зараз передав. ой, блядь, Це, ти мабуть, наїбнулася откуда? если тут существує третій етаж, то вряд ли. Вони на третьому етажі, вони, скоріше всього, в підвалі. Your drone has found a bomb. Мгм. Угу, да. І ще у них є мозі. Хто? 10 seconds to Мозі. Мозі. 5 Так, seconds. ого, цілих А 2 що Мозі гнізда робить? рядом. Він ворує дрон. Мозі, Make да. your way to its location and defuse it. Охуєть, я поняв, я обоїх почув і обоїх не почув. Він дрони ворує. Ага, все. Прям конкретно. Все, я поняв. Я Це вилучу він проблему. ставить эту херню, що Де воно? А, воно там. Ну, это правильно девочка. Блять, сама ж себе поплатила своєю хуйньою. Це оружие. Охренеть. Обмотане руки кожаними ремнями це оружие. Ох, який ти красивий. Я проїбала всі три сіл. тільки не видно ніхуя нікого. Нікого немає, так спускайся вниз тоді. Херово, що дрон не З може пістолетом я впасти. себе чувствую набагато уверенней. Блять. Вони, скоріше, на другій точці. Блять, як ото слізти. Охереть. А, погоди, я ж можу там это поставить. Просить. Опа, сука. Розламать. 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 Ти далі став, не на цій точці, на цій точці нікого немає. А, прям подо мною.
Cluster charge deployed. Я знала его. Я тебе вчера понравилось. Мне понравилось, потом не понравилось. Going И опять понравилось. Когда выигрываешь. Да. Хорошо. У мене є автомат. Тепер ти можеш намного швидше застрелитися. Курва! Пиздец. Так, я... Поднявся на второй этаж, ехал. Куди в мене колесо, блядь? Перший етаж. Ну, ладно, окей, ты поняла. Короче, я закинула на Чё? этот на ответ. А. И даже не за 10, я за 30 алмазов это выступила. Так, ну, у мене тепер є револьвер другого уровня. 15 От першого він візуально не відрізняється. seconds. The diffuser is now secured. Понял. 5 seconds remaining. Коротше, блядь, я зараз візьму і вломлюся в цю хату. Я не спію заплатити. Відкривайте, Богдан пішов, блядь. Хазяїн цієї хати. Ох, єбать, тут темно. А у меня Я вбив змію? Що? А что ты удивляешься? 74 крутки, я так думаю, нет. Мене всё удивляє те, що остальное я це змог зробити. опыт на плейдах, и всё. Ну, типа, я девочек не хочу. Я засматривалась на серии, Що це було останнє? Я знаю. что там, Сейчас я вернусь. потом на попасть, чтобы она Дякую вам за увагу. Ви дивилися стрімчик по грі Rainbow Six. Трохи погамав, треба тепер відпочивати. А щоб не пропустити наступні стріми, натисни сердечко, тобто слідкувати, та на все добре.